Вовчанський напрямок. Звідси до державного кордону менше 30 кілометрів. В полі важка техніка, підйомні крани, екскаватори. Будівельники не марнують часу кожної хорошої днини. Вже вириту траншею укріплюють сіткою, щоб не осипалася. По цьому окопу зараз монтуються стійки. До цих стійок буде кріпитися сітка та геотекстиль для захисту. Тут буде щебеневий дренаж виконати. Тут працює зо два десятки людей. Колись ці будівельники зводили заводи. Тепер доводиться працювати на військових об'єктах. Частину цих траншей перекриють зверху дерев'яними колодами. А в таких бетонних коробках можна буде ховатися від обстрілів. Майстри кажуть, робота не важка, та є нюанси. Місця для зведення фортифікацій визначали військові, надали креслення. Вони ж щодня перевіряють і коригують хід будівництва. Глубже, далі, там, допустимо. Глибше чи окоп більше розвернути на більше градусів? Ось такі моменти. Чи підняти, припустимо, споруду на вищий рівень? На цій ділянці роботи вже добігають кінця. Здесь нам залишилося доділити окопи. Тут нам залишилося доробити окопи, поставити ПДТ. Це ось в нас, де стоять колоди. Це називається перекриття ділянки траншеї. І поставити одну КСП. І все. Зверху буде накат йти з колод і ґрунту. І також буде ізоляція. Будемо обкладати габіонами всі конструкції, щоб вони були захищені. Такі залізобетонні конструкції мають захистити бійців від ворожого вогню. Сюди ж ховаються і самі будівельники, коли лунає повітряна тривога. Жителі громади, на чиїх землях ведуть будівництво, спершу хвилювалися, бо оборонні споруди часто густо є цілями для ворога. Та потім змінили думку. Є таке, що трошки хвилює, але ми з ними розмовляємо. Фермери не возмущаються, бо, як ви знаєте, тут були бойові дії, тут вони дуже постраждали від окупації. Усі підтримують, розуміють необхідність, але якщо не допомагати, усі знаємо, якщо не допомагати своїй армії, будемо допомагати чужій. Такі фортифікаційні споруди на Харківщині зводять нині вздовж всього прикордоння. Це буде умовно сплошна лінія вздовж всього кордону, друга лінія фактично оборони. Вони перетинаються один із одним, ці взводні опорні пункти. Да, вони відповідно розташовані на стратегічних висотах, щоб на них наші Збройні Сили вели вогонь, в тому числі там оборонний вогонь, так, щодо можливого, так, дійсно, наступу ворогу по цьому напрямку. На ці роботи держава виділила вже понад 3 мільярди гривень. Кількість таких укріплень буде тільки зростати. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.